Гідна винагорода за сумлінну працю. На комбінаті «Запоріжсталь» підбили підсумки виконання колективного договору за 2020 рік. У цьому документі позначені зобов'язання як працівників, так і самого підприємства. Я хочу подчеркнуть, что в 2020 году комбинат «Запоріжсталь» полностью выполнил все свои социальные обязательства по коллективному договору, которые связаны и с социальными выплатами, с развитием сотрудников, с поддержкой ветеранов. На эти нужды было направлено более 400 миллионов гривен, и я благодарен всему коллективу и всей администрации предприятия за то, что весь об'єм соціальних обов'язків комбінатом був виконаний вовремя і в срок. Серед зобов'язань працівників – дотримання техніки безпеки, робочого розпорядку та виконання планів виробництва. Дуже приємно, що в цьому виконанні колдоговора за 2020 рік велику лепту внесли і домінчики. В 2020 році ми досягли кількох рекордів – це кількість виплавленого чугуна. Если за весь год было выплавлено 4 миллиона 470 тысяч тонн, что на 54 тысячи тонн превышает плановые показатели. Також доменщики комбінату беруть активну участь у вдосконаленні виробництва. Впродовж минулого року вони подали з півсотні своїх пропозицій. Працівники кажуть, окрім особистого розвитку, їх мотивує і вигідна система преміювання. Одним з цих факторів є і улучшение комфортного быта рабочих. Вот в данном году у нас в результате комплексного мероприятия «Рабочий быт» была проведена ремонт всех душевых помещений АБК, 3 этажа и актового зала, как вы видите. Это, конечно же, приятно приходить в новые помещения, где все удобно и для тебя все сделано. Загалом колективний договір «Запоріжсталі» неодноразово визнавався кращим в Україні серед промислових підприємств. Адже він збалансований та вигідний для обох сторін, кажуть у профспілці. Трудові колективи всіх підрозділень з плановими завданнями справились. І це дозволило виконати всі заплановані 125 мероприятий колективного договору. На умови колективного договору значно вплинула пандемія. Зокрема, тепер він передбачає повну оплату лікування від COVID-19. А ще грошову компенсацію на оздоровлення та відпочинок, яким завадила пандемія. Також у 2020 році на комбінаті «Запоріжсталь» повернули безвідсоткове кредитування для молоді. Молода сім'я, все їй потрібно, вся бытова техніка, ще щось, ну, за заробітну плату, к сожалению, все сразу не получается приобрести или недостаточно средств, то, что наметила молодая семья. Поэтому, конечно, эта помощь востребована. У планах на 2021 рік, кажуть на комбінації, втримати високу планку і забезпечити своїх працівників усім необхідним, як вдячність за сумлінну працю. Ну а что касается 2021 года, то здесь мы планируем продолжение выполнения всех социальных обязательств по новому коллективному договору. И несмотря на все сложности, которые продолжают у нас оставаться, связанные с пандемией, мы будем придерживаться взятых на себя обязательств. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, Іван Дем'яненко, ТВ5.